Давайте ще раз зустрінемо їх оплесками. And saw the person.
Today we talked about love and how love is a decision more than a feeling. Вчора ми говорили про любов та про любов більше як рішення, ніж просто відчуття. Today we're going to talk about loyalty, which is sort of like love. Сьогодні ми будемо говорити про відданість, що теж нагадує любов. As this play just demonstrated, God is loyal to us even when we don't act right. Навіть коли ми вчиняємо невірно, Бог все одно до нас нам віддан. So, as love is a decision, it's for it's when you decide to care about somebody in the bad times as well as the good. І любов як рішення, це ми маємо на увазі, що коли ви приймаєте рішення любити когось навіть у тяжкі часи, не лише в добрі, хороші.